А як варто сприймати, от на вашу думку, те, що відбувається зараз на всьому східному фронті, е, в нас президент учора виступав у своєму вечірньому зверненні. Я уважно слухав. Він каже: абсолютно всі, абсолютно всі напрямки горять і горять страшенно. Ми навіть бачимо на карті Діпстейт, скільки цих червоних стрілочок тут у нас є так на східному, на сам передфронті, Ну так скажімо, починаючи від е, зрештою від межі Донеччини таке враження, що от бачите, тут перша стрілочка це нагадаю, те, що ми називали Бердянським напрямком, але це по факту ще Донеччина. Новосілка, це ще Донеччина, і, от починаючи звідси, і завершуючи чим? Завершуючи е, Луганщиною і трішечки Харківщиною в районі Куп'янська. Ось ось і звідси е, бачимо ці всі, е, скажімо так, межі. Донецької Луганської областей ті задекларовані бажання, які вони собі там ставили перед початком так званої СВО. От вони ну можливо, хочуть зараз їх якось реалізувати, тому що дуже стрімко посунули. Президент каже, що, що за цим ховається політичний мотив, адже в Росії наближаються вибори. Ну давайте почнемо з, з воєнного мотиву. а Чи збігається ваша думка з тим, що це так справді спроба вийти до кордонів Донецької, Луганської області? Ну напевно, що так. Я думаю, що це одна із цілей, друга ціль це втягнути нас в бої за Донбас максимально за східний напрямок. А це погано втягнути... для нас, а? А це погано для, для нас? Такі бої для, для, для за Донбас. Вони можуть бути дуже тривалими, і без, скажімо так, і без якогось просування ворога і нашого. Тобто, втягування в бої за Донбас це втягування у війну на виснаження. Ну це це. В принципі, сценарій такий, який би зараз на цьому етапі Росію ви влаштував, тому що дало би їм можливість вийти на певну лінію. Тобто вони шукають зараз варіанти, яким чином вийти на певну лінію, за Авдіївку, далі, можливо на адмінкордони Донецької області, і заявити про те, що вони готові до якихось перемовин. Ну, це зараз пошук рішення, як, би, як стабілізувати для них кращу. З їхньої точки зору лінії фронту, я зводити одзвону. Ось... А це може бути е, спроба такого сценарію ато 2 тільки в великих масштабах може е, ну, більшій кількості України. Так, так. Ну тобто, це тому, тому е, втягують нас туди, і тому намагаються а їм там легше вести бойові дії наступальні з півдня. Вони зараз наступати не можуть. Ну, подивіться, вони атакують, вони йдуть в контратаки. На наші позиції на півдні, на Мілітопольському напрямку, не застосовуючи активну техніку, тому що бояться на, наразитися на власні жміни. Як вони наступати будуть? А на Сході, звичайно, що ситуація дещо інша. Вони пробують, хоча, з іншого боку, наші міні-поля під Авдіївкою. Подивіться, що зокрема зробили через те, що вони не пішли якраз полями, знають, що міни і не встигли розмінувати. Пішли по дорогах, стали мішенями для, для нашої артилерії, наших дронів, і це продовжується. Тому э, схід для них комфортніше з цієї точки зору. Вони там хочуть вести наступальні дії, нас туди втягнути максимально в бої, і щоб ми повністю відключилися від півдня, абстрагувалися, там ситуація заморозилась, а на півдні вони ще шукають, яким чином розширити цей плацдарм з метою кращої для них лінії фронту, як це ворог вважає. От, власне кажучи, і ведуть такі бої. Особливістю цих боїв є. Ну, по перше, вони прогнозовані. Ми з вами теж про це говорили неодноразово. що Росія посуне під кінець осені і взимку на сході скільки буде сил ресурсів. Ну от вони посунули на Авдіївський напрямок. Зараз пробують поновити штурмові дії на Куп'янському напрямку. 5 листопада мали відновити бойові дії на Лиманському напрямку. Була така інформація. Наступальні не відновили, тому що треба було гасити ситуацію під Авдіївкою, бо понесли великі втрати, треба було перекидати підкріплення. Перекинули зараз. Знову ж таки дочекалися, чим ця пауза була викликана. Що вони вони поновлювали ресурси? Як за рахунок чого Росія поновлює ресурси? Вони поновлюються за рахунок знову ж таки всім відомим уже штормзет. І іншим подібним батальйонам штурмовиків живою силою і чекають авіацію активно з застосуваннями кабів і не тільки. Власне кажучи, це на сьогоднішній день сподівання порівняйте ситуацію з наступом а, минулого року, коли який починався і йшов активно в районі Бахмуту, і от можна навіть порівняти після того, як Путін оголошував мобілізацію а, 21 вересня. Одразу осінщики, ну осін спільноти, розвідка з відкритих джерел, і інші повідомляли про те, та й наші повідомлення були як активно техніка переміщується залізницею до українських кордонів з Росії з далекого сходу, зі Сходу вони тягнули дуже багато. Особливість сьогоднішнього наступу російських військ в тому, що ми таких повідомлень не чуємо. Є повідомлення борти з солдатами російськими чи цими. Штормзетовцями і так далі в Ростов. І звідти вони. Це ще, до речі, одна причина, чому ворог веде на сході так бойові дії, тому що у них наповну працює логістичний хаб Ростов-на-Дону і дає їм можливість швидко оперативно авіацію перекидати живу силу. Вони це роблять авіацію, насправді вони активно її використовують якщо мова й не йде про техніку. Тому на це зараз є сподівання на живу силу. Вони її зараз концентрують і намагаються досягти. Цілий знову ж таки спробувати лінію оборони по всьому Східному фронту. В цей час на що вони концентрованіше продовжувати наступати на Авдіївському напрямку, і таким чином все більше втягувати нас в бої якраз на Сході. ДМТ Скоп пише: то вже дожди починаються, Авдіївку не возьмуть. Ну, це про росіян згодні. Ну, побачимо, це покажуть реальні бойові дії. Звичайно, не хотілося б, щоб ворог мав будь-які успіхи. Звичайно, хочеться, щоб вони їх не отримували, здобутки, особливо не брали собі а, на прапор будь-які перемоги. Покажуть реальні бойові дії. Тут категорично говорити про те, що не візьмуть, або категорично про те, що візьмуть, я думаю, точно неможливо. Йде боротьба. Десь ворог мав дійсно тактичні успіхи, вони змогли просунутися разом з тим. Це це я думаю можливості вести нам зараз певні дії на лівобережжі Херсонщини і не давати російським військам наступати більшими силами на більшості ділянок фронту на сході, щоб їм хотілося. Все ж таки, вони мають концентруватися під Авдіївкою. А для нас з точки зору нашої, мабуть. І це доволі хороші пристріляні позиції, аби якомога більше знищувати ворога його силу і техніку. Та статистика, яка наводилася офіційно, яку озвучував генерал Залужний, і вона відома. В принципі, я думаю, що вона збільшується тільки.